Доброго дня, шановні учасники вебінару. Я вітаю вас в нашій майстерні «Аграрія». Мене звуть Валерій Дубровін, я менеджер з підтримки і розвитку інсектицидів та гербіцидів на зернових культурах. Сподіваюсь, ви мене добре чуєте. І сьогодні ми в режимі наших традиційних вебінарів обговоримо тему щодо рекомендацій захисту зернових культур проти бур'янів та шкідників. Як кажуть у нас в Одесі, гарна штука інтернет, і гості є, і годувати не треба. Але компанія Сингента все ж таки приготувала вам, всім учасникам вебінару, смачні подарунки у вигляді матеріалів, які ми сьогодні оприлюднимо, та додатковий бонус – це кожен учасник отримає атлас шкідників зернових культур. Отже, перед тим, як почати, хотів би коротко проаналізувати ситуацію з озимими культурами, яка склалась на сьогоднішній день. Ми маємо два фактори, дуже сприятливі для створення урожаю зернових. Це перший фактор – раннє відновлення весняної вегетації, яке в лісостеповій зоні відбулося, за даними Інституту землеробства, вже 1 березня. На півдні це ще на тиждень раніше. Тобто майже місяць наші озими вегетували за короткого дня. Отже, це і буде весняне кущення, і вища біомаса, і сподіватимемось вища урожайність. І другий фактор немаловажливий, який також дуже сприятливий на сьогоднішній день, це запаси вологи у метровому шарі ґрунту, які по території України досягають від 140 і вище навіть до 180 мм в метровому шарі ґрунту. І першу проблему, яку ми обговоримо, це контроль бур'янів, обґрунтований вибір гербіциду на зернових культурах. Саме в цей час, поки ми тут з вами обговорюємо цю тему, бур'яни вже шкодять, і вони разом з нашими озимами почали вегетацію, забирають в них вологу, поживні речовини, і наша задача спланувати тактику контролю, вибрати оптимальний гербіцид і систему захисту. Нагадаю, що шкодочинність бур'янів дуже висока. За даними професора Веселовського, це дані ще 80-х років, приблизно 20 кілограм з гектару забирає один бур'ян на квадратний метр однорічний. Один однорічний бур'ян забирає саме таку цифру. Багаторічні забирають до 50-70 кілограм зерна з гектара. Просто запам'ятайте ці цифри, це для того, щоб обґрунтувати вартість застосування гербіцидів. Отже, коли ми маємо на полі навіть після застосування гербіциду біля 5 бур'янів, біля 5 штук на квадратний метр, як це ви бачите на фотографії з лівого боку, то навіть за такого стану все ж таки потенційні втрати можуть досягати 1 центнера зерна з гектара. Ну і якщо ми взагалі не використовуємо гербіциди, то втрати урожайності можуть бути дуже суттєвими, тона з гектара і вище. Тому на сьогоднішній день не стоїть питання, чи обробляти, чи ні. Однозначно всі вже погоджуються з тим, що гербіциди застосовувати треба, їх потрібно застосовувати обґрунтовано, вчасно. І для порівняння, вартість наших продуктів в еквівалентній вартісті зерна становить від 45 до 52 приблизно кілограм зерна на гектар. Тобто, згадайте ту цифру, скільки ми маємо втрат від одного бур'яна і вартість гербіциду. Маючи вже три рослини бур'яна, такого, наприклад, як підмариник, чіпки або лобода на квадратний метр, використання гербіцидів, наших таких як Дербі, Пріма та Пріма Форте, окуповується вже на 100%. Зараз саме протягом тижня вже на півдні і далі в лісостеповій зоні почнеться фаза виходу в трубку. І як правильно її визначити, ви можете побачити на слайді. Для того, щоб правильно визначити фазу розвитку рослин, потрібно підкопати і знайти центральне стебло, розрізати канцелярським ножем вздовж і знайти вузли. Добре видно вузол кущення, і наступні вузли – це будуть вже вузли нового стебла,
Отже, якщо ми маємо перше міжвузля завдовжки 1 см, це означає, що настає фаза 31. І це найбільш оптимальна, до речі, фаза для внесення регуляторів росту, таких як модус, щоб саме стримати переростання саме цього міжвузля, яке найбільше ламається при виляганні. І фаза 32, яку ви бачите на фотографії праворуч, коли у нас вже видно друге міжвузля, і воно стало більше 2 см, це фаза 32, останні дні для внесення таких гербіцидів, як Prima і Prima Forte. Саме вони мають таке вікно застосування від початку кущення до фази 32. Тому запам'ятайте цей метод визначення фази зернових культур. Дуже багато зараз звернень щодо контролю злакових бур'янів у посівах зернових культурах. І для того, щоб обґрунтувати вибір гербіциду і правильно їх контролювати, потрібно визначити вид. Метлюк звичайний, як його відрізнити? Це бур'ян озимий. Він зазвичай сходить разом з посівами наших зернових восени. Ареал його поширення – це в основному лісостепова зона і полісся. Головні відмінності цього бур'яна в тому, що перші листочки, перші, другі, наступні, вони дуже тоненькі, як ниточки, до пів міліметра в ширину. Другий такий шкідливий бур'ян, який поширений по всій Україні, це види вівсюга, вівсюг звичайний, вівсюг людовика. Це ярий бур'ян, ранній ярий, який саме зараз сходить. І по сходах його можна відрізнити таким чином. Його сходи схожі з сходами вівса, тобто листочок має ширину біля 5-6 мм, кілька жилок продольних і опушення біля основи. Із пізніх злакових бур'янів у нас найбільш поширені це види мишію та проса курячого. Їх можна відрізнити за сходами по наявності волосків біля основи листка. Отже, якщо ми маємо там довгі волоски біля основи листка, листової пластинки, це, звичайно, мишій. У проса курячого такого опушення немає. Серед найбільш складно контрольованих бур'янів, які поширені в основному в степовій зоні, є бромуси. Бромус покрівельний, бромус житній. Житній також поширений в лісостеповій зоні. Чим вони відрізняються? Їхні сходи дуже опущені, потужне опущення мають. Листочки завширшки біля 3,5 мм. Також ці бур'яни озимі, вони сходять з осені. І боротися з ними вкрай важко. Останніми роками стає шкідливим і зростає шкодочинність такого бур'яна, як егілопс циліндричний, який також є озимим видом і також не контролюється жодним гербіцидом, який є зараз для зернових проти злакових гербіцидів. Проблема з бромусами дуже серйозна на півдні, степовій зоні Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська та інші області. Якщо ви бачили в посівах от такий бур'ян, це саме бромус покрівельний. І, на жаль, рішення на сьогоднішній день на ринку України серед гербіцидів суттєвого рішення немає. Тому боротися з ним тільки агротехнічними заходами. Це сівозміна, обробіток ґрунту і строки сівби. Причина, однією з причин стійкості бромусів до гербіцидів є потужне опушення. І ми от проводили дослідження після обробки, як ви бачите, краплинки розчину залишаються на цих волосках. Звичайно, що в польових умовах вони дуже швидко випаровуються. Просто діюча речина навіть не доходить до тканин листа. Як відрізнити в посівах ці бур'яни? Отже, ми маємо першу відмінність – це ширина листочка. Тобто, як ви бачите, у метлюга звичайного листочки, як ниточки, до пів міліметра завширшки. І у метлюга відсутнє опушення листків. У бромусів листочки завширшки 3,5 мм, перший, другий, третій. І мають ці бур'яни дуже потужне опушення. Тому, якщо ми маємо на полі такий бур'ян, як метлюг, вівсюг, які забирають, за даними науковців, 1
злаковий бур'ян також до 20 кг зерна з гектара, ми можемо використати гербіцид Axial, який прекрасно контролює ці бур'яни. Отже, от в наших дослідах, як бачите, за наявності до 70 штук метлюга звичайного, врожайність пшениці без контролю цього бур'яна може знизитись до тонни 1,3-1,5 тонн з гектара. Це дуже суттєво, звичайно. Axial має спектр дії проти метлюга, вівсюга, лисохвоста, пажитниці, мишію і проса курячого. Тому, коли є проблема з лаковими бур'янами, дуже важливо визначити їхній вид. І, до речі, ми додали в каталог пам'ятку для визначення цих бур'янів. Зверніть увагу при виборі продуктів. Axial має дуже високу ефективність проти метлюга і вівсюга, знищує ці бур'яни повністю, тобто унеможливлює творення резистентних форм. Унікальна поверхнево активна речовина адігор миттєво проникає разом з діючою речовиною в бур'яни, таким чином прекрасно контролює ці злакові бур'яни. Немає після дії сівозміні і можна працювати до фази прапорцевого листка як на ячмені, до речі, так і на пшениці. Тепер кілька слів про осіннє застосування гербіцидів. Ми це питання досить ретельно вивчаємо і знайшли такі переваги, що перша перевага, звичайно, ми виключаємо фітотоксичність гербіцидів, рослини легше переживають, якщо ми вносимо гербіциди восени, а не навесні, коли зараз саме формуються органи плодоношення. Також ми з осені знижуємо вже шкодочинність бур'янів на самих ранніх етапах розвитку. І якщо оглянути літературу з цього питання осіннього застосування гербіцидів, то більшість все-таки даних показують, що врожайність при осінньому застосуванні гербіцидів на 2-3 центнера на гектарі вища, ніж при застосуванні в тому ж самому полі гербіцидів навесні. Ну і ще організаційна перевага в тому, що ми маємо менше навантаження в період активних польових робіт, коли у нас частина посівів оброблена з осені. Тепер виникає питання, який гербіцид нам потрібен для осіннього внесення, щоб працював при низьких позитивних температурах від плюс 5, щоб мав тимчасову ґрунтову дію, яка би подовжилась і до весняного періоду, щоб контролював широкий спектр бур'янів і не мав впливу на морозостійкість рослин. Тому ми пропонуємо такі продукти, як пікілогран, саме для осіннього внесення, які повністю відповідають цим вимогам. Як ви бачите, от така картина забур'яності може бути після ранніх попередників. Зимуючі бур'яни, такі як тут є вже фіалка, дескурання, підмаренник і решта, сходять разом з озимими восени і шкодять вже на ранніх етапах. Також ми можемо мати забур'яненість і після такого попередника, як соняшник. Часто знаємо, що падалиця сходить і з осені. Навіть бувають такі роки, коли тепла осінь, що ця падалиця досягає фази 4 листків. Тому наше рішення – це пік плюс логран в таких пропорціях 8-10 грам лограну плюс 10 грам піку на початку кущення в осінній період. Перевага від осіннього застосування гербіцидів в тому, що ми повністю змінюємо видовий склад бур'янів. У нас залишаються тільки ярі, але маючи ґрунтову дію, такі гербіциди, як пікілогран, частково стримують проростання нових хвиль бур'янів навіть і навесні. Ось дані наших досліджень ми внесли пік, це навіть було взимку, в 2015 році, коли ще було тепло, і мали подовжену ефективність проти бур'янів, нових хвиль падалиці соняшнику аж до весни. І підтвердилась знову ця теорія, що весняне
і осіннє внесення мають різне збереження, рівень збереженого врожайності. Так от при внесенні осінньому гербіцида пік ми мали на 310 кілограм більше врожайність на наших посівах. Тепер ще одна перевага від осіннього внесення, що через 18 місяців у нас виходить при осінньому внесенні, ми повністю уникаємо після дії на наступні культури. Тобто, якщо ми вносимо, наприклад, в жовтні 17-го року, у 18-му році там у нас буде озима культура або пшениця, або ячмінь, а в 19-му навесні ми можемо висівати будь-яку культуру, в тому числі бобові, овочі, соняшник та інші. Тепер переходимо до вибору гербіцидів навесні. Це слід робити обґрунтовано, не обирати один продукт на всі поля, а розкрити переваги кожного нашого продукту в залежності від польової ситуації. Отже, якщо у нас попередниками є ранні культури, рано збираємо, такі як, наприклад, ріпак, горох, зернові, то найчастіше на таких полях переважають зимуючі види бурянів. І капустяні, та ж дискурання, сокирки, підмареник чіпкий, ромашки – це все зимуючі, вони сходять з осені, перезимовують, і вже навесні ми маємо їх в перерослому стані. На такі посіви найкращим продуктом буде гербіцид Дербі, який можна вносити, має широке вікно застосування до прапорцевого листка. Неперевершено контролює перерослі бур'яни, навіть у наших дослідах і у виробництві, коли підмаринник був вищий пшениці, на пізніх стадіях Дербі справлявся з ним на 100%. Цей гербіцид ще має перевагу, що немає після дії на жодну культуру сівозмінні, тобто на наступний рік можна висівати і бобові, овочі, і соняшник, і решту чутливих культур. Друга польова ситуація, коли попередниками є пізні культури, такі як, наприклад, кукурудза на зерно, цукровий буряк, соя. Ви всі свої посіви добре знаєте, і саме після таких попередників у нас поля чисті. Зимуючих бур'янів практично на них не буває. Це будуть в основному переважати ярі бур'яни, лобода, гірчаки, галінцога, гірчиця, в залежності від регіонів. То найкращим продуктом на такі посіви буде гербіцид Пріма, наш відомий продукт, традиційний, з швидкою дією і також відсутністю після дії на наступні культури сівозміни. І третя польова ситуація. Коли ми маємо попередником соняшник в південних і в центральних навіть регіонах, більшість, я б сказав, озимих, мабуть, розміщені після соняшника. Це від 50 і вище відсотків, в залежності від структури посівних площ господарства. І тут тип забур'яненості відрізняється тим, що також дуже мало зимуючих видів. В основному переважатимуть ярі бур'яни. Це і амброзія, лобода біла. Але додається дуже важливий такий бур'ян вже, це падалиця соняшнику, в тому числі стійка до певних видів гербіцидів. І падалиця соняшнику має таку особливість, що вона сходить дуже довго. От зараз від початку квітня може протягом місяця сходити і давати наступні хвилі. Тут важливо підібрати продукт з тривалою дією, з ґрунтовим контролем падалиці соняшнику. І найкращим продуктом саме на цих посівах буде Пріма Форте, наш новий гербіцид, наша новинка, яку ми в цьому році активно запускаємо у виробництво. Пріма Форте – це покращена Пріма з підсиленим контролем падалиці соняшнику, осотів, амброзії, в тому числі і через кореневу систему, тобто за рахунок ґрунтової дії. Три діючих речовини Прими Форте, всі вони системні, вони забезпечують дуже швидку дію і надійний контроль широкого спектра бур'янів. А що нам дає швидка дія? Це буквально через кілька годин після внесення бур'яни неактивні, тобто не конкурують з культурою, не забирають поживні речовини і вологу. І в цьому є перевага цього продукту. Швидка дія
і широкий спектр. По спектру контрольованих бур'янів Prima Forte на сьогоднішній день є одним з лідерів по кількості і по якості контролю таких складно контрольованих бур'янів, як мак, сокирки, падалиця соняшнику, осоти. І навіть є певна дія пригнічення такого складного бур'яна, як хвощ польовий. За рахунок ґрунтової дії ми маємо дуже ефективний контроль наступних хвиль падалиці соняшнику та амброзії. Тобто, як це виглядає? Все-таки бур'яниці сходять, і падалиця, і амброзія, але протягом 30 днів через кореневу систему вони накопичують діючі речовини гербіциду і стають неактивними, залишаються в нижньому ярусі культурних рослин. Ми від цього маємо чисте поле аж до приїзду комбайна. Ну, в принципі, це нам і потрібно. Нам потрібно одне внесення і чисте поле до збирання. Саме Prima Forte забезпечує цю ефективність. За рахунок того, що всі три діючі речовини системні, і вже всередині в каністрі є сучасна поверхнева активна речовина, Prima Forte ефективна вже від плюс 5 градусів, дуже швидко діє, і дощ навіть через годину після внесення не впливає на її ефективність. Бонусом Prima Forte є додаткова системна ефективність проти осотів. Ми маємо системну діючу речовину амінопіраліт, яка проникає всередину кореневища і таким чином пригнічує його досить ефективно. Крім того, Prima Forte серед інших продуктів найкращим чином контролює такий складний бур'ян, як хвощ польовий. Вивести, звичайно, його дуже складно, і тут є така складність ще в тому, що він сходить пізно, а часто фаза внесення наших озимих якраз до середини, там, десь до 20-х чисел квітня, це вже останні дні, коли можна вносити, хвощ може сходити і пізніше. Але якщо Prima Forte потрапляє на той хвощ, який вже зійшов, то вона контролює його досить ефективно. Зверніть увагу, по нормах внесення немає вилки, тобто може бути лише дві норми. Або 0,5 літра на гектар – це базова норма, і вона повністю задовольняє всі потреби, працює в будь-яких польових ситуаціях. І друга норма 0,7 підвищена для контролю таких складно контрольованих бур'янів, як осот, хвощ, або коли ми маємо перерослі бур'яни. Ну, але на перерослі в нас все-таки кращим продуктом буде гербіцид Дербі. Зверніть увагу, що щодо рекомендацій по сівозміні після застосування Prima Forte в будь-якій нормі, бобові культури, такі як горох, сою, можна розміщувати на полі через 14 місяців. Хоча, я вам скажу, в Європі за таких норм обмеження на бобових культур, по бобових культурах немає. Але така рекомендація є, я рекомендую її дотримуватись. При використанні базової норми Prima Forte пів-літра на гектар немає жодних обмежень щодо висівання на наступний рік культури соняшнику. Тобто після дії на соняшник немає. Рекомендую обирати не один гербіцид на всі поля, а вибирати продукти таким чином, щоб найкраще розкрився їхній потенціал. І можна вибирати два гербіциди. Наприклад, якщо у вас є озимі з переважаючим кількістю зимуючих бур'янів, то найкращим продуктом там буде Дербі. Якщо у вас є поля після соняшнику, найкращим продуктом там буде Prima Forte. Тому два продукти на різні поля, ви матимете можливість і в різні строки їх застосовувати, тому що Prima Forte до другого міжвузля, Дербі до прапорцевого листка включно. І таким чином це і організаційно буде зручно, і ефективно. Наступне питання, яке ми сьогодні розглянемо, це контроль шкідників в інтегрованій системі захисту. Нагадаю, що, на жаль, недооцінена шкода від
шкідників на зернових культурах. І за даними наших опитувань, до речі, лише приблизно 50% посівів зернових обробляється інсектицидами. Ну, ви знаєте, зазвичай нехтують такими культурами, як ячмінь, жито, овес. На них інсектицидів часто і не вносять. Але важливіше те, що із тої половини посівів, де застосовують інсектициди, лише частково використовують їх обґрунтовано. Більше половини посівів обробляється один раз і по фазі колосіння, і пізніше. Тобто, коли вже шкода нанесена і від попелиць, і від клопа черепашки, і інших шкідників. За даними Інституту захисту рослин, в місцях зимівлі кількість клопа черепашки, в залежності від регіону, коливається від 10 до 30 штук на квадратний метр. Він саме зараз починає заселяти посіви, виліт його починається при температурі від 9,5 середньодобової. Це якраз от буде початок, середина квітня з південних регіонів. Моніторити його можна в лісосмугах, його дуже легко знайти. Просто розкрити від листви ґрунт і там його пошукати. Це якраз в Миколаївській області, на фотографіях ви бачите клопа черепашку, який в стані зимівлі знаходиться зараз. Недооцінена шкода від імаго. Саме зараз ці клопи, які перезимували, дорослі, вони полетять на наші посіви і почнуть живитись. За даними нашого ентомолога Секона, один клоп черепашка на квадратний метр вже призводить до втрат врожайності до 50 кг зерна з гектара. Це дуже просто навіть теоретично порахувати. Поки він буде живитися, спарюватися, відкладати яйця, 5 колосків на квадратному метрі знищить. Отже, 5 колосків – це 5 грам з квадратного метра, а 5 грам з квадратного метра – це 50 кг з гектара. Запам'ятовуємо цю цифру і розглянемо наступного шкідника, найбільш також шкодочинного і поширеного останніми роками – це трипс пшеничний. Зимує він не глибоко в ґрунті, до 20 см, особливо багато його на посівах після зернових культур, тобто він там зимує в соломі, в ґрунті. Його можна легко також знайти, в стадії личинки зимує, червоненької. І саме от в цей період, якраз на початку квітня, коли вже середньодобові температури перейшли плюс 5-8, він поступово виходить на поверхню. А знайти його ми можемо далі на полях вже у вигляді імаго. Він пройде цей процес перетворення протягом місяця. Коли в нас буде фаза прапорцевого листка, ми зможемо знайти наших чорненьких трипсів, які всередині стебла на молодому колосі вже будуть шкодити. І зверніть увагу, навіть за допорогової чисельності, коли ми маємо біля 15 штук на стебло, на колос, втрати врожайності від зниження маси тисячі рослин можуть досягати 250 кг на гектарі. Наступний найбільш поширений вид шкідників – це попелиці злакові. І от на фотографії ви можете бачити самицю-розсилительницю, які саме от зараз, на початку квітня, з середини квітня, вони почнуть також заселяти посіви. І, на жаль, в цей час їх ніхто не моніторить. Вже відкладають боротьбу на зернових культурах, коли маємо колонії. Хоча ми можемо ефективно їх зупинити саме зараз. Втрати врожайності від попелиць не тільки від їх живлення є, а також від того, що вони є переносниками вірусів. Зокрема, всі попелиці є переносниками вірусу жовтої карликовості ячменю, яким хворіє не тільки ячмінь, а й пшениця, і навіть і кукурудза, і просо, і інші злакові культури. Втрати врожаю від допорогової чисельності попелиць можуть досягати, якщо у нас маємо 10 штук на стебло, до 200 кг з гектара.
Отже, можемо тепер порахувати сумарно. Три найбільш поширених шкідника – 200 плюс 250 плюс 50 – це до півтони втрат врожаю. Ну, в господарствах, коли маємо урожайність там 7 тонн з гектара, могли би мати 7,5. Різниця така, що не суттєва. І, на жаль, аграрії недооцінюють шкодочинність. Але при правильному виборі системи захисту і продуктів, і часу їх внесення можна легко справитися з цими проблемами і зберегти врожай. На ячмені найбільш поширений, це особливо в степовій зоні, такий шкідник, як ячмінний мінер. І якщо ви звертали увагу, личинка найбільш частіше селиться в підпрапорцевому листку ячменю. Тобто в найбільш важливому листку, найбільш в тому, який найбільше дає вклад в урожай. Тому, звичайно, можете сказати, коли обробляти, саме в період появи підпрапорцевого листка слід застосовувати інсектициди. Ну і в цей же час ми, до речі, і фунгіцид застосовуємо для контролю хвороб. Отже, тепер, коли ми порахували можливі потенційні втрати врожаю, ми можемо сказати, яка в нас економічна вигода, що ми будемо мати від застосування інсектицидів. Зверніть увагу, еквівалентна вартість норми NGO гектарної всього біля 55 кг з гектара. Але ми зберігаємо більше півтони потенційних втрат, тому застосування NGO окуповується як мінімум десь в 5 разів, а то і вище. І тепер кілька слів про цей продукт. Він вже досить відомий, його багато використовують. Є тільки позитивні відгуки. І використовують його правильно, за нашими рекомендаціями. NGO має дуже широкий спектр дії проти шкідників як відкритоживучих, так і прихованоживучих, наприклад, трипсів. Також додатковим бонусом інсектицида NGO є додаткове пригнічення, ефективне пригнічення кліщів. Це нам дає широкий спектр дії, впевненість в його ефективності. Другою перевагою NGO є тривала дія. До 3 тижнів зберігається висока ефективність інсектицида NGO, і це було підтверджено даними досліджень Інституту захисту рослин. За рахунок системності тими так само ми маємо цю подовжену ефективність. Третьою перевагою NGO є швидка дія, яка вже спостерігається протягом кількох годин після внесення. Нокдаун-ефект, шкідники не шкодять, звичайно, зберігаємо врожайність дуже швидко. І найбільш важливе те, що у нас навесні завжди перепади температури, вологості. Нам потрібно в цих умовах мати високу ефективність. За рахунок поєднання контактної дії, системної дії і зеон-капсуляції, яку містить NGO і карате-зеон, ми маємо високу ефективність вже від плюс 5. Це було доведено в дослідах проти хлібного туруна, який ми проводили в Херсоні. Зеон-капсуляція забезпечує стійкість до ультрафіолетових променів. До речі, так для довідки я вам скажу, що період напіврозпаду лямбда-цеглутрину в темряві досягає 70 днів. А більшість піретроїдів, ми знаємо, що працюють буквально кілька днів. Тому зеон-капсуляція була розроблена не для спеціального здорожчання наших продуктів, а це саме був крок для того, щоб зберегти якомога довшу ефективність і стійкість до ультрафіолетових променів. Тому що піретроїди розпадаються саме через ультрафіолет, і тому їхня дія, зазвичай, коротка в полі. І NGO не змивається дощем і зберігає ефективність, навіть якщо дощ піде через годину після внесення. Тому це дає впевненість в результаті і високу ефективність. Зверніть увагу, що інсектицид NGO можна змішувати в будь-яких бакових сумішах з гербіцидами, фунгіцидами, на відміну від фосфорорганічних продуктів. В наших дослідженнях
При одній тій ж самій схемі, коли ми робили дворазове внесення в фазі 32, потім 39 на ярому ячмені, як бачите, кількість збереженого врожаю порівняно з контролем у NGO становило 800 кг з гектара при врожайності 4 тонни на контролі. А порівняно з фосфорорганічними продуктами мали прибавку 380 кг зерна на гектар. Це вже свідчить про те, що NGO дуже безпечний для культури і ефективний. І тепер хотів би обговорити з вами стратегію захисту. Стратегія, звичайно, в нас одна – це перемогти, зберегти ту урожайність, яку нам дає природа по природних ресурсах. І коли працювати? Тактика дуже проста. Працювати на упередження, так як ми працюємо з фунгіцидами. Зупинити шкідників не тоді, коли вже є проблема, а на стадії їх заселення ними посівами. Тому обробки, обробки ми прив'язуємо, звичайно, до фенології шкідників. Отже, починаємо з осені. Які шкідники в нас в осінній період заселяють посіви? Коли в жовтні зазеленіють наші поля, туди полетять попелиці, злакові мухи, цикади, хлібний турун і дротяник він вже є. Тому ці проблеми в осінній період нам слід вирішити протруйником Celestmax, який має тіметоксам, який дуже ефективно справляється з цим комплексом шкідників. До речі, в наших дослідах ми встановили, що зараження вірусами, попелицями відбувається саме в осінній період. Тому протруювання інсектицидом дуже важливо. Далі, навесні. У нас є шкідники, які виходять при температурі плюс 5-8, це трипс, злакові мухи, цикади вже є на наших посівах і попелиці. І друга хвиля шкідників – це клоп-черепашка, який виходить трошки пізніше. І тут нам потрібно вибрати інсектицид NGO. Для чого? Його тривала дія, широкий спектр. Саме в цей час ми вже знищуємо трипса. До речі, дуже складно наших аграріїв переконати, що от саме зараз, ну це не зараз, це десь через тиждень буде найбільш оптимальна фаза для внесення NGO разом з фунгіцидом першим, до речі. Дуже складно переконати, тому що шкідників не видно. Моніторинг такий якісний з сачком, ну насправді так чесно признатись, мало хто робить. Та й не потрібен він, цей моніторинг. Якщо ми використовуємо цю схему, яка вже перевірена і в дослідах багаторічних, в господарствах, в агрохолдингах, то ми можемо бути абсолютно впевнені, що саме така схема спрацює. Тепер ціна питання. NGO ми вносимо в 32-й фазі. Що ми тут забираємо? Трипса, злакових мух, цикад, попелиць, які от заселяють посіви. І навіть частково ми тут знищуємо клопа-черепашку, десь приблизно на 50-60%. Нам потрібно все-таки ще одне внесення інсектициду каратезеон достатньо буде в фазі процевого листка. Між цими внесеннями пройде приблизно 3-4 тижні. Якщо ми NGO вносимо зараз в середині квітня, то каратезеон ми заплануємо на початок травня разом з Т2 фунгіцидом, з другим внесенням. І в той час ми доконтролюємо клопа-черепашку, доконтролюємо попелиць, які ще продовжать заселяти посіви. І на цьому, в принципі, 90% системи захисту проти шкідників буде виконано. У нас залишиться лише один шкідник, якого наперед ніяк не проконтролюєш. Це хлібні жуки. Але з ними, насправді, боротьба дуже проста. В період заселення, ми їх добре бачимо, це буде приблизно на початку, в середині червня. Нам достатньо провести краєві обробки каратезеон для повного контролю проти цих шкідників. І ціна питання. Внесення цих двох інсектицидів NGO плюс каратезеон буде еквівалентно вартості зерна біля 80-85 кг на гектарі. Але зробивши обґрунтований захист, ми зберігаємо як мінімум пів тонни зерна, а то і більше. Ще ми не порахували, скільки втрачається з вірусами. Але це дуже суттєві втрати, до речі. Ми минулого року в Одеській області спостерігали поле, на якому було заражених рослин, вежикия з такими пустими колосками.
до 50 штук на квадратному метрі. Це тільки від вежі Кия втрати були до півтони. Ну, люди зібрали там 5 тонн з гектара, але могли б зібрати 55. Коли обґрунтували ми систему захисту, вони зараз саме нею користуються і мають позитивні відгуки. І на завершення презентації я хотів би показати кілька систем захисту з вибором продуктів для різних польових ситуацій, різних умов. Отже, на прикладі зернових культур для лісостепової зони і полісся. Коли ми маємо посіви після ранніх попередників, якщо у нас попередниками були горох, ріпак, зернові, обов'язковим заходом, я вважаю, потрібно це протруйник з інсектицидом Celest Max. Цього року ви зможете попробувати на ваших полях нашу новинку. Це Vibrance Integral, новий протруйник. В таких умовах все-таки є необхідність застосувати фунгіцид в період кущення або в осінній період, або рано навесні, от саме на початку квітня, в кінці березня. І найкращим продуктом тут буде тіл-турбо в фазі кущення. Якщо ми маємо проблеми з хворобами, такими як борошниста роса, хоча в цьому році не поширена септоріоз на ранніх стадіях. Але цей захід насправді не завжди обов'язковий. Зокрема, в степовій зоні можна зосередитися на подальших обробках. Далі найбільш важливі дві обробки для захисту листків пшениці проти хвороб – це фаза 31-32 і фаза 39. Чому саме ці фази? В фазі 31 ми матимемо три нових листка, а стратегія роботи з фунгіцидами повинна бути як при використанні ґрунтового гербіциду. Тобто ми повинні фунгіцид покласти на здорові листки, тоді вони будуть працювати. І от саме цей ярус листків у фазі 31, перших три листка, які вклад в урожай роблять 15%, всі разом три, наша задача покласти туди фунгіцид. Найкращим для пшениці в цей період буде Амістар Екстра. І саме в цей час ми використовуємо таку бакову суміш, до якої обов'язково слід додати NGO для контролю шкідників, які заселяють посіви. Для посівів після ранніх попередників у нас там будуть переважати зимуючі бур'яни. Ми вибираємо гербіцид Дербі. Модус в цьому році обов'язково, я вважаю, що в роки з раннім відновленням вегетації, це за даними вчених, завжди ризик вилягання зростає в рази. Тому така бакова суміш, яка вже була опрацьована нами і на агроцентрах, і в господарствах, буде найбільш оптимальна. Потім чекаємо приблизно 3-4 тижні до прапорцевого листка. Коли в нас з'являється прапорцевий листок, ми застосовуємо суміш Alta Super Plus Karatezeon, і тут кожен продукт теж виконує свою роль. На чистий прапорцевий листок, який дає вклад в урожай, до речі, до 40%, під прапорцевий ще 25%, слід покласти Alta Super для контролю проти хвороб. І Karatezeon, як я вже казав, для того, щоб доконтролювати клопа черепашку, який довго заселяє посіви, попелиць і інших шкідників. І те три внесення на початок цвітіння в регіонах, де є проблеми з фузаріозом колосу, фунгіцид Магнела, наша новинка, яка прекрасно справляється з цією проблемою. Якщо ми розглянемо другу польову ситуацію, коли у нас попередником є соняшник, і зазвичай озимі в таких після цього попередника, вони менш розвинуті. Нам пенльове тут не обов'язкове, хоча іноді буває, що й потрібно. Зосереджуємося на обробці Т1, де ми використовуємо пріму форте, і різниця в цій системі саме в гербіциді тільки. Пріма форте якраз на посівах після соняшнику проконтролює падалицю і залишить поле чистим до збирання врожаю. Решта всіх заходів дуже схожі на попередню систему. І остання система захисту – це захист ячменю. Чим відрізняється захист ячменю? По-перше, регулятори росту, я вважаю, тут обов'язкові, незважаючи на попередник. Тому що ячмінь більш
частіше вилягає. Зокрема, в цьому році це буде навіть слабкі посіви стануть сильними. Ви побачите ваші поля через місяць, ви їх просто не узнаєте. Буде і весняне кущення, і біомаса, і все решта, і урожай. Тому ті, хто підживив вчасно посіви, мають зараз добрий розвиток, слід дочекатися 2-3 нових листків, саме фаза 31, і на них вже покласти фунгіцид. Тіл-турбо буде найкращим вибором для ячменю на Т1. Обов'язково також NGO, модус, гербіцид, дербі, або пріма, або прімафорте, в залежності від польової ситуації. На Т2, і причому зверніть увагу, Т2 ми проводимо не по прапорцевому листку, а по підпрапорцевому, тому що у ячменя прапорцевий він маленький, він всього 10% дає вкладу в урожай. Підпрапорцевий найбільш важливий, тому коли він вийшов, він завжди виходить чистенький, як кожен новий листочок. Наша задача – покласти туди фунгіцид раніше, ніж туди попаде спора грибка. У нас найбільша проблема з хворобами ячменю – це сітчастий гельмінтоспоріоз. Використовуємо бакову суміш Бантіма, нашу новинку фунгіцид, для контролю хвороб ячменю, і каратезеон саме для контролю проти ячменного мінера та інших шкідників. На цьому моя презентація завершена. Зараз, через хвилинку, я отримую питання, які ви надіслали, і ми їх обговоримо буквально через хвилинку. Шановні учасники вебінару, дякую за ваші запитання. При реєстрації ми отримали одне запитання. Свіщ Олександр запитує, якщо на полях використовували 10 років підряд трібенерон метіл, який препарат можете перекомендувати наступним? Взагалі рекомендуємо вам змінювати продукти з різними механізмами дії. І в залежності від того, який у вас зараз попередник там був на посівах цих озимих культур і наступної культури, ви можете підібрати гербіцид. Наприклад, якщо у вас наступною культурою планується соя, горох, то найкращим продуктом зараз я би порекомендував дербі або пріма. Дербі, якщо у вас там є, переважають зимуючі бур'яни, пріма, якщо буде переважатимуть ярі, наприклад, лобода, гірчаки. Якщо у вас попередником був соняшник, а наступною культурою буде кукурудза чи соняшник, опять буває таке, або ріпак наступною культурою, ви можете вибрати пріму форте, яка залишить посіви чистими до збирання завдяки ефективному контролю падалиці. Наступне запитання поставив Фролов Дмитрий. В якій фазі лучше всього вносити мікроудобрення з содержанням азота, тобто яку бакову смесь? По мікроудобрінням у нас були дослідження в різних бакових смісях. Ми використовували з нашими гербіцидами. Я зараз не можу сказати вам торгові марки. Їх дуже багато, звісно, всі ми іспитати не можемо. Але по деяким продуктам все-таки відмічалась фітотоксичність. І я би сказав, що мікроудобріння – це має бути просто як добавка к основному питанию, а основное питание мы должны дать в виде основного внесения либо с посевом комплексных удобрений, либо под обработку основной почвы. Азотные удобрения лучше всего дать полную норму померзлоталой, потому что у нас, знаете, весна бывает такая, что пересыхает почва, и делить азотное удобрение в подкормке я не считаю правильным. Лучше дать всю норму. Если вы в лесостепной зоне, то это примерно 90-120 кг ДВ азота на гектар. Будет полная норма оптимальная для зерновых. В степной зоне мы можем рассматривать от 60 до 90, в зависимости от региона, ДВ на гектар. В баковых смесях касательно микроудобрений, все-таки я рекомендую обратиться к их производителям, этих микроудобрений, и у них выяснить, с чем можно смешивать и в какие фазы их лучше всего применить. Наступное запитание поставил Русин Олександр. Чи сумісний NGO с микродобривами? Ну, частково я уже на це питання відповів. NGO абсолютно безпечний в будь-яких сумішах, в тому числі з микродобривами, з фунгіцидами,
і з гербіцидами. Тому можна абсолютно безпечно використовувати. Ніна Олена запитує на рахунок довідника. Ну, якщо ви зареєструвалися, вказали свої контактні дані, ми обов'язково вам вийшлемо. Це, мабуть, ще один, два довідника. Добре, я запам'ятав ваше прізвище, ми вам надішлемо. Аджійська Марія запитує. Доброго дня, дуже цікава та актуальна інформація. Дякую, стараємося. Підкажіть, будь ласка, як можна отримати довідник. Якщо ви реєструвалися, залишили свою адресу, то ми вам надішлемо на ту адресу, яку ви вказали. Лазаренко Дмитрій запитує. Доброго дня. Як побороти проблему ватника сирійського? На сьогоднішній день в зернових культурах гербіцидів проти ваточника сирійського немає ефективних, зразу кажу. З ним можна боротися, краще всього боротися на полі після звільнення поля культурою, тобто в міжсезонний період. Найкраще, я знаю, і незважаючи на складність, найдешевше – це обробити ці ділянки з ваточником сирійським, навіть вручну, або оприскувачем, але такою сумішю серйозною, яка спрацює точно. Це 8 літрів на гектар гліфосату, і в цю ж суміш додавить 2 літри на гектар дікамби. І обов'язково додавайте прилипач. Ватник, крім того, в нього два механізми стійкості. Перший – це дуже потужне опушення на листках. Якщо ви звертали увагу, вода не затримується рощі. Тому прилипачі. А по-друге, у нього ще такий механізм стійкості. Всі ці токсини, які він отримує з гербіцидів, він переводить в млечний сік, які всередині цієї рослини. Таким чином він себе убезпечує. Якщо ми говоримо про кукурудзу, то найкращим продуктом, який контролює ваточник сирійський, є гербіцид Елюміс, післясходовий гербіцид Елюміс, але зразу кажу, він не контролює на 100%, не знищує, я маю на увазі, системно через кореневище, лише спалює верхівку і якраз цієї дії достатньо для того, щоб кукурудза залишилась чистою до збирання. Але все-таки він буде відростати на наступний рік. Скачко Наталія також про довідник запитує, тому я вже відповів, якщо ви залишили адресу, то ми вам надішлемо. Фролов Дмитро, в якій фазі лучше всього вносити мікроудобрення, содержання азоту, то есть какую бакову смесь? На рахунок мікродобрив я вже розповідав. Просто нагадаю ще одну таку думку. Не забувайте, що рослини живляться через кореневу систему. Згадайте, навіщо рослинні листки? В листках відбувається процес фотосинтезу, випаровування вологи і дихання. Тому наша задача – покласти азот на глибину кореневої системи, це 30-сантиметровий шар буде оптимальний, де буде цей азот. І краще всього внести саме по мерзлоталому ґрунту, щоб з сталими водами цей азот опустився на ту глибину, де найбільша маса кореневої системи. І цього буде цілком достатньо для живлення рослин азотом. Щодо підживлень через лист, краще всього, звичайно, використовувати комплексні мікродобрива, які містять і магній. Магній дає зразу потемніння, це така фішка, в кожному мікродобриві є магній, і він дає зелений колір, який так подобається нам, коли ми бачимо на полі. Це добре, тому що магній є складовою хлорофілу, і азот, до речі, також в склад хлорофілу входить, ці елементи дуже корисні. В якій фазі? Ми можемо прив'язати по фазам 32-39, коли ми наносимо фунгіциди, вже є більш біомаса, куди попадає розчин, і це буде ефективно. Так, і на цьому я бачу все, да? Більше питань немає? Ага. Який гербіцид для Grandstar соняшника? Мається на увазі падалиця, мабуть, падалиця соняшника на зернових. Зразу скажу, всі наші продукти компанії Сингента контролюють ALS, стійкі
падалицю соняшника, і дербі контролює, і пріма, і пріма форте, і пік. Но для того, щоб проконтролювати наступні хвилі, щоб ви один раз внесли і забули до збирання, то найкращим продуктом буде пріма форте з її ґрунтовою дією, прекрасно контролює падалицю. На цьому питання завершились. Я вам дуже дякую за увагу, що ви в такий гарячий період все-таки знайшли час. Намагався не дуже довго вас тримати. До зустрічі в полях. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.